Доброго дня! Вас вітає супермаркет «Насіння». Сьогодні, 20 липня 2016 року, ми з вами знаходимося в теплицях компанії «Рікцван». Презентую до вашої уваги томат «Ліла». Це суперенній гібрид, стійкий до хвороб. Він ідеально зав'язує плоди, які найдрібнішують протягом усього сезону, навіть в стресових умовах вирощування. Коренева система добре розвинена, придатна для вирощування в будь-яких типах ґрунтів. Плоди округлої форми, однорідного яскравого червоного кольору. Маса плоду 160-180 грамів. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.